раз говорили про братські школи, про їхні завдання головні. І про те, що вони підтримали розвиток українського народу, коли він уже... Я не знаю, де ти шарка. Маєш Отже, українська освіта розвивається зусиллями братських шкіл і братств. І після Острозької академії роль лідера на себе бере освітня установа, яку ми зараз називаємо Києво-Могилянська академія. Вона не завжди називалася академія, і створена вона була в столиці України, в Києві. Злиття двох шкіл. Тому вона така сильна була. Перша школа – це була Лаврська школа, і друга школа – це була Київська братська школа. Отже, одна школа була від Лаври, від монастиря, друга була школа Київського православного братства. Чому вона називається Могилянська? Тому що Петро Могила був архімандритом Печерської Лаври. Всі знають, що таке Лавра, пам'ятають, так? Чоловічий монастир з чудотворною іконою. Це був найбільший монастир в Україні того часу. А яка ідея була Петра Могили? Він бачив, що братські школи на тому рівні, на якому вони є, вони не дають конкурентної освіти. Освіта в польських школах була ліпша. Йому потрібно було піднести рівень освіти української. Окей? Тому вони об'єднали зусилля. І Петро Могила, який був дуже впливовою постаттю в Речі Посполитій, дістав дуже багато пільг для школи. Тоді це називалася школа Київський колегіум, а після смерті Могили вже дістала його ім'я. Добре фінансове положення дозволило Київському колегіуму запрошувати провідних викладачів з цілої України, професорів, в тому числі зі Львова, з Луцька, з Острозької академії приїхали. І одна із відомих київських родин пожертвувала будинок. Гальшка Гулевичівна пожертвувала будинок. Тобто академія дістала все. Гроші, будинок, професорів. Це була 12-річна школа. 12 років вчилися. Вчили дві групи предметів – ординарні, неординарні. Ординарні – це звичайні, неординарні – це особливі. До неординарних предметів можна було віднести всі це, що зараз називається science. Вони вчили геометрію, тригонометрію, алгебру. Вони вчили метафізику і так далі, і тому подібне. Це були неординарні предмети. Звичайно, багато було богословських предметів, тому що це були школи, школа була церковна. Okay. І, що важливо, школа була доступна для всіх. Тобто, до школи можна було записатися з будь-якого соціального прошарку тогочасної Речі Посполитої, і не тільки. Школа стала найбільш високого рівня організацією учбовою на цілу Східну Православну Європу. Тому
до школи почали збиратися студенти не тільки з тогочасної України, а й з цілої Східної Європи, включаючи Росію. Школа на довший час стала кузнею української еліти. Більшість. І стала що? Стала. Кузня це означає, вона почала формувати людей, які потім формувати з студентів, провідників українського суспільства, скажімо так. Більшість людей, які визначали життя України того часу, були випускниками Києво-Могилянської академії. Далеко, далеко не ходити, випускниками Київської академії були композитори, про які ми говорили, правда? Ведень був випускником Київської академії, Київського колегіуму. Найбільший вчений, один з найбільших вчених тодішньої Європи і найбільший вчений Росії Михайло Ломоносов завдячує своєму науковому злету саме Київському колегіуму, де він вчився, хоч і недовго, але він дістав поштовх науки від Київського колегіуму. І багато-багато інших людей. Колегія зі смертю Петра Могили трохи занепала, сильно відновила свою діяльність під час життя і діяльності найбільшого мецената української культури. Хто був ним? Хто такий меценат? Той, хто дає гроші, так? Хто був найбільшим меценатом української культури в ті часи? Гетьман починається на букву «Ми». Мазепа. Отже, колегія відновлює свою активну діяльність за часів гетьмана Мазепи. Окей. А, ну, можете собі уявити рівень цієї школи, якщо митрополит Могила для неї дістав статус, рівень, такий самий, як мав Ягеллонський університет. Найкращий університет Польщі, один з найкращих університетів Європи, так, Сорбонна. І такий статус дістала Києво-Могилянська академія. Отже, професори і навчання було дуже-дуже-дуже сильне і серйозне. Чи це могло довго існувати? Ні, звичайно, не могло. Під час Російської імперії посилилася русифікація, посилився тиск на академію. Вона спочатку була перекваліфікована в духовну семінарію, тоді була заборонена українська мова викладання. Колегії взагалі викладання йшло на латинській мові. Але дуже багато предметів викладалося на тогочасній українській мові. І, звичайно, царизм не міг цього пережити. Окей? І тому через 20 років після другого розквіту академії її було перекваліфіковано в Київ, духовну академію, прийшла церковно-слов'янська мова замість латини, прийшли ті звичайні курси, які викладалися в російських православних академіях, і академія потроху-потроху згубила свою велику роль. А найбільше вона її згубила, тому що Україна згубила свою автономію. Можете собі уявити рівень академії, якщо один з найбільших гетьманів України. А яких ви знаєте великих, сильних, справді гетьманів України? Ну, історія. Козацька губа. Хоч одне прізвище мені скажете? Ні одного? А Богдан Хмельницький ніколи не чули цього? Прошу? Він був великим гетьманом чи не був? Великим гетьманом був, так. Він зумів піднести Україну на боротьбу за свою незалежність. Він зробив помилок, як кожна людина і кожен політик. А хто ще? Хто зупинив турецьку навалу на цілу Європу і виграв Хотинську битву, який був поранений і потім помер?
Гетьман Сагайдачний. Гетьман Сагайдачний записав до Києво-Могилянської академії ціле військо Запорізьке. Звичайно, академія стояла дуже серйозно, якщо ціле військо Запорізьке своєю шаблею підтримувало цей Львовий заклад. Яка могла бути політика полонізації чи ще чогось такого. Якщо козацьке військо стояло на охороні української культури. Все це закінчилося з ходом України як Малоросії в Російську імперію. І в кінці діяльності Києво-Могилянської академії українська мова там була заборонена. Окей. Про одного з великих українських філософів, який був учнем, студентом Києво-Могилянської академії, ми будемо говорити пізніше, це був Григорій Сковорода. Я думаю, що ви додасте до своїх нотатків пізніше цю інформацію, яку ви почули. Все решта ми говорили минулий раз і ви мали почитати собі. Окей? Перекиньтеся на 16-ту лекцію. Українське шкільництво 19-го, початку 20-го століття. Це є сторінка 103. Сторінка 103. Я коротко дам підсумок по шкільництву. Багато чого ви вже самі можете сказати, тому що ви вже знаєте, що це таке політика панівної нації над нацією поневоленою. Україна на 19 столітті була розділена між якими державами? Ну, хтось мені скаже? Якими державами, які держави контролювали територію теперішньої України? Польща. Польща. Москва. Москва. Австро-Угорщина. Австро-Угорщина. Польща дала, поступилася місцем Австро-Угорщини. Тому що після поразки у війні з Богданом Хмельницьким Польща йшла дорогою занепаду. Річ Посполита була зруйнована і відбулося три переділи Польщі. Кожен раз Польща була жертвою Російської і Австро-Угорської імперії. Кожного разу вони її ділили. Отже, частина України була під Австро-Угорською імперією, частина України була під Російською імперією. В обох випадках нічого доброго українцям в цьому не було. Ситуація в Австро-Угорській імперії була трошечки краща для українців, ніж ситуація в Російській імперії. Російська імперія, Третій Рим, православ'я, російська мова, всі, хто говорить іншою мовою, вважалися неправильними росіянами. Українська мова була оголошена діалектом, сільським діалектом російської, південної російської мови. Ішла тотальна русифікація, і для того, щоб легко було управляти народом, найкраще, щоб цей народ нічого не знав. І якщо історики писали про Україну Богдана Хмельницького, що там всі вміли читати і писати, включно з дівчатами і жінками, чого в Європі не було, то у 19 столітті якісь нещасні 5, 10, 20, за різними оцінками, процентів українців були грамотні, взагалі могли писати, читати. Всі інші були безграмотні. І ось іде постійна боротьба в Україні між людьми, які хочуть зберегти українську культуру, мову, писемність, історію і так далі, і російським урядом, який на це все тисне і хоче всіх зрусифікувати. Ця політика тягнулася від Російської імперії і через весь Совєтський Союз. Совєтський Союз взагалі мішав всі нації, пересилав людей з одного місця в друге.
І Брежнєв у 80-х роках оголосив, що нема вже великих там націй дуже, є одна нація – совєтський народ. У цього совєтського народу, яка мала бути мова? Російською, відповідно, так? Це було продовження політики Російської імперії. Отже, українські церковні школи відкривають, церкви відкривають приходські школи, парафіяльні школи. Стараються відкрити школи в кожному селі, при кожній парафії. І в той же час в університетах іде заборона викладання на малоросійському наречі, так тоді вони називали українську мову. Іде тиск про це, щоб припинити викладання будь-якої науки, будь-яких предметів на українській мові. І ви знаєте два документи, які нарешті заборонили викладання українською мовою в школах. Які це були документи? Починалося що? Слово «Валуївський циркуляр» відомо. І потім цар підписує Емський указ. В Емському указі дослівно заборонено вживання української мови в освітніх організаціях в тому числі. Звичайно, українці пробували обійти цей закон, але це була постійна боротьба. У Б1, підкресліть собі дату, 1862 рік, заборонені недільні школи, заборонено друк українських підручників, українських вчителів пересилають в Росію, над школами встановлюється нагляд. Б1. Це дуже важливо, це треба пам'ятати. Отже, українське шкільництво переживає добу занепаду сильного, і тут раптом в Росії відбувається перша революція, 1905 рік. Революції спричинили криваві події, до речі, викликані мирним маршем під керівництвом українського священника Гапона в Петербурзі, який був розстріляний. І це спричинило наступні протести, які переросли у революцію. Щось подібне, як зараз робиться в Україні. Люди пробують мирно показати своє бажання до кращого життя, і поки що українська влада спромоглася тільки на що? Побити студентів раз, побити другий раз і побити третій раз вже завідувався. І зараз ніхто не знає, чим це закінчиться. Ми можемо сказати, що в Україні є початки революції тепер. Отже, з 1905 року відбувається піднесення, більше дали прав людям, відбувається відразу піднесення українського шкільництва. Чому? Тому що Україна була готова до цього. Ми пам'ятаємо, як почався розвиток української свідомості національної після Тараса Шевченка, який збудив Україну. Почалося писання історичних праць. Історія Русі, одна з таких праць, де українцям відводилася вирішальна роль в розвитку цивілізації на тій землі і так далі, і тому подібне. Українці були готові до науки, до навчання. І українська еліта відразу починає над цим працювати. На сторінці 104, кресліть собі, «Просвіта, український клуб». Це є головні, на самому початку, номер 3, це є головні українські освітні організації, які творяться на початку 20-го століття. До того в земських школах можна було дуже-дуже, скажімо, низького рівня освіту дістати дуже обмеженій кількості людей. Українські землі під Австро-Угорщину.
Це були колишні землі Королівства Польського. Тому української еліти, української інтелігенції було дуже мало. Вона не відігравала вирішальної ролі. Все диктувалося поляками, польським населенням, польськими професорами. І хоча Австрія, чи Австро-Угорщина підтримувала, як могла, український освітній рух. Тому, незважаючи на дуже сильний спротив польського населення і польських чиновників, в Австро-Угорській імперії відкривалися українські гімназії. Слово «гімназія» щось вам говорить? Що таке гімназія? Щось ви чули? Це є школа тогочасного європейського рівня, яка давала дуже широку освіту. Ну, наприклад, в гімназії вчилися декілька мов. Кожен студент повинен знати декілька мов, включно з латинською. В гімназії давалася дуже широка підготовка освітня по всіх, і по природничих науках, і по суспільних науках. І в різний час була різна кількість гімназій, але 6 гімназій завжди було під час державних гімназій, тобто гімназій, яких підтримувала австро-угорська влада, було завжди на Західній Україні. В тому числі одна з найсильніших була гімназія в Перемишлі, тепер це польська територія, де вчили на українській мові. З гімназії вийшли люди, які пізніше почали боротися за Україну. Випускники гімназії стали українськими січовими стрільцями. Випускники гімназії пізніше почали визвольну боротьбу з українською повстанською армією. Всі ці кадри були підготовлені в українських державних гімназіях Австро-Угорській імперії, незважаючи на будь-який спротив польського населення і польської інтелігенції. Пізніше, в 20-му сторіччі, після занепаду Австро-Угорської імперії, українські землі попали під владу зразу кількох країн. Польщі, Румунії, Угорщини. Кожна з цих країн проводила подібну політику. Наприклад, за визначенням румунської влади, українці – це колишні румуни, які забули свою мову і навчилися якоїсь чужої мови. Можете собі уявити. Тобто українці не мали ніякого права взагалі і досить того, і до зараз. Українці на території Румунії не мають дуже багато прав. Спроба реформувати і піднести українське шкільництво відбулася, коли Україна боролася за свою державність. І коли вона на дуже короткий час цю державність дістала. Це був час 1917 до 20-го чи 20-х років, коли Україна нарешті цю державність втратила і прийшла в склад Совєтського Союзу. За ці кілька років була спроба перемодернізувати українське шкільництво, подібно, як це було в Європі. Отже, і так, як в Америці зараз. 12-річна школа, поділена на 3 частини. Викладання засновано, до речі, українські педагоги були серед провідних європейських педагогів, на ідеях тодішніх представників педагогіки, науки про освіту, на 105-й сторінці, підкресліть, будь ласка, прізвище Кріпського роду, якого ви знаєте, підкресліть хоча б, пам'ятайте, Грінченка і Русову. Окей. Створилося Міністерство освіти, яке тоді називалося секретаріат, внизу 105-ї сторінки, підкресліть собі. І єдина різниця між тим, наприклад, як ви зараз маєте в Америці, полягала в тому, що все було в межах одної школи. Тобто початкова, середня і вища освіта була одна школа. Воно переходило з одної в другу. Вони
так, як в Америці, що ви закінчуєте 8-річну школу, йдете десь до іншої школи і стаєте учнями вищої школи. Плюс пробували ввести єдині програми. Звичайно, все це дуже швидко закінчилося з приходом совєтської влади. Ми пам'ятаємо, що совєтська влада принесла в культуру соціалістичний реалізм, і щось подібне вона принесла і до школи. Школа повинна була виховати майбутніх творців совєтської держави. Головні ідеї були виховати дітей в комуністичному стилі. Діти дуже легко піддаються, правда? Я пам'ятаю свою дитину, це вже був занепад Совєтського Союзу, кінець, яка прийшла додому в сльозах, бо їй шкода було американських дітей. Тому що вчителька на уроці розказала, що американські діти голодують, сидять по вулицях, просять гроші, що вони бідні, нещасні, нічого не мають. Дитина прийшла додому вся в сльозах. Я кажу, Наталю, що сталося? Їй шкода американських дітей. Отже, дуже легко викривити дитячу психологію. Були створені дитячі організації, які керувалися старшими. Я, коли ти мав від першого класу до четвертого, діставав зірочку з портретом Леніна, і ти називався «Жовтий метод». І тебе вчили, щоб ти був таким, як Ленін, коли він був маленьким, дуже добрим, дуже чесним, дуже чемним і так далі. Коли ти переходив у middle school, в середню школу, тебе урочисто приймали в піонери. Ти діставав червоний галстук та якогось скаута. І був піонер. І ти мав список, що ти будеш робити, який ти будеш, як ти будеш допомагати всім і так далі, і тому подібне. Будеш гордитися своїм піонерським галстуком. Діставав значок піонера. Слово «піонер» ви розумієте, той, що перший. Але в «піонери» була записана вся дитяча частина Совєтського Союзу, яка ходила до Медовського, до 8-річної школи. Отже, всі не можуть бути першими, правда? Тим не менше так було, і під кінець школи були створені комсомольські організації, Комуністичний Союз молодіжі, Комуністична спілка молоді, куди спочатку записували тільки тих передових, які підтримували комуністичні ідеї, які обіцяли, що вони будуть за ці ідеї боротися. Але з часом ця неправда, яка панувала в Совєтському Союзі, бо ми пам'ятаємо, сам соціалістичний реалізм вже був неправдою. Ця неправда змусила рухатися вперед, і в комсомол заганяли всіх. Записували всіх. І коли тебе приймали в комсомол, ти мусив казати, що ти дуже прихильний до комуністичних ідей, що ти хочеш розвивати комунізм в своїй країні і так далі, і тому подібне. Як ви думаєте, навіть при такій страшній пропаганді, молоді люди вірили в це все? Не дуже. Я пам'ятаю себе. Мене прийняли в піонери. Я прийшов додому і сказав своїй мамі, що я буду спати в тому червоному галстуку. Так мене навчили, яке це важливе. І потім, за якийсь півроку, я не знаю, скільки часу пройшло, я вже соромився той галстук на себе одягати. Я не хотів, я не вірив, я бачив, що це неправда. А коли ми стали комсомольцями, ми взагалі над цим сміялися. І от в такій атмосфері брехні виховувалися покоління совєтських людей. Ми говорили одне, вірили інакше. Ми казали, що ми будемо будувати комунізм, самі його ненавиділи і хотіли, щоб він пішов. Тому так легко розвалився Совєтський Союз. Він вже був готовий. Люди в нього не вірили. Незважаючи на всі зусилля совєтського шкільництва. А чому воно так сталося, визначається також будовою совєтської школи, яка була. Ідея була, що як не згадувати про якісь речі, які відбувалися в історії і в культурі, то
то це найпростіше виховати тоді людину, яка відповідно служить ідеалу. Тому що ти не знаєш про це. Якщо ти вже про щось дізнаєшся, навіть як тобі скажуть неправду, ти будеш тоді сам шукати, яке воно було, що воно було. І тому в совєтській школі більшість часу віддавалася точним наукам, природнім наукам. Тому коли ви зараз подивитеся по Америці, ви в кожному університеті знайдете кілька професорів з Совєтського Союзу, які вчать що? Математику, фізику, хімію, якісь технічні науки. Тому що вони дуже добре підготовлені. Але якихось сильних адвокатів чи якихось сильних економістів Совєтський Союз просто не міг підготувати. Він їх не міг підготувати, тому що в школі і в університетах дуже мало уваги цьому приділялося. Наприклад, ці вчили про Леніна. Який він був геній, який він був мудрий, скільки він всього доброго зробив. Але ніхто справді не читав правдивих праць, які Ленін написав. Ніхто справді не читав, які ідеї він мав. І якщо ти тільки до цього дійшов, то навіть при цензурі совєтській ти бачив, що це все неправда, що тебе вчать. Це неправда. Що Ленін був неморальна людина, це була правда. Що Ленін придумав перші концентраційні табори, Гітлер від нього навчився, і так далі, і тому подібне. Я пам'ятаю, коли я це перший раз для себе побачив, мені стало страшно, в чому я живу, і як калічать людям голову. Окей, ось така була совєтська освіта. Які були добрі речі в совєтській освіті? Від самого початку Совєтський Союз проголосив курс на ліквідацію безграмотності. Окей, вже людей вчили читати, писати, людей вчили рахувати і так далі. При тому, що більшість населення на початку була безграмотна, це принесло дуже великі результати. Інша добра річ, що освіта стандартизувалася і контролювалася державою. І не було такого, що одна приватна школа вчить фізику чи математику на дуже низькому рівні і дає диплом, а інша школа вчить на дуже високому рівні. Всі мали стандартні, подібні підходи, і ти мусив цей стандарт перейти. Тому Совєтський Союз дуже швидко збудував економіку, яка була конкурентна з Америкою. Під, скажімо, 70-80-ті роки, які були дві найбільші країни світу. Америка, США і СССР, Совєтський Союз. Вони мали дуже сильну промисловість. Совєтські інженери створили дуже сильну індустрію, саме тому, що освіта вся була спрямована в технічну сторону. Це були позитивні речі в совєтській освіті. Також позитивна річ була та, що школи і університети були безплатні. Тобто кожна людина могла закінчити університет, дістати вищу освіту і відповідно дістати роботу. Єдина плата, яка потребувалася від тебе в університеті, це ти мусив 3 роки після закінчення університету відпрацювати там, де тебе пошлють. Скажімо, ти закінчив університет і у Львові, а тебе послали працювати в Хабаровськ або в Кострому. І ти мусив там 3 роки відпрацювати. Потім могли повернути. Але знаєте, тобі 23 роки, 24, ти закінчив університет, поїхав кудись, тебе послали в Росію, через 3 роки тобі вже буде 28 років. 70-80 роки, 28 років, це вже люди одружувались, заводили сім'ї, правда? Тобто ти маєш всі шанси там когось закохатися, створити сім'ю, і вже назад, може твоя жінка чи чоловік не захоче повертатися і так далі. І оце було одним із способів перемішати всі нації в Совєтському Союзі. Розпреділення після університету. Ідеш туди, ідеш туди, ідеш туди.
Але я пам'ятаю свої університетські роки, це були найкращі роки мого життя. Я не мусив працювати. Я мав до другої години лекції в університеті. Деколи я мусив вечором прийти здавати якісь іспити чи заліки, але весь час був мій. Я не мусив платити. Мало того, я діставав стипендію, scholarship, яка складала десь третю частину зарплати інженера. Тобто мені вистачало там десь на якесь кіно піти, чи в театр, чи ще куди. То були дуже добрі роки життя, не треба було дбати за це, щоб прожити. Чого немає тепер в Україні вже. Не так легко дістати якісь гроші від держави. І чого ніколи не було в Європі чи в Америці, де ти повинен сам за себе дбати, і більшість студентів поєднують навчання і працюють. Що було негативне? Люди, які закриті були залізним занавісом, піддавалися дуже сильній пропаганді. Дуже багато речей, які нас вчили, були неправда. Я пам'ятаю, ми вчили історію комуністичної партії Совєтського Союзу. Це був жах. Це була брехня на брехні, яка возвеличувала партію і її курс Леніна. Ми мусили вчити матеріали всіх з'їздів партії і так далі. Тому подібне. Це все було неправда. Я дуже пам'ятаю інцидент, який стався зі мною в університеті. В той час, коли я мав лекції з історії партії, «Голос Америки» читав архіпелаг була Солженіцин, де Солженіцин писав, що робилося насправді в Совєтському Союзі, в таборах і так далі, і тому подібне. До речі, Солженіцин дуже гарно описав, як українці виживали в тих умовах. Як українці будували свої поселення в Сибіру, коли їх викидали серед зими. Глядь собі, приїхали в село, дали годину на збори людям, забрали, покидали серед зими, покидали вагони, які збиті з дуже тоненьких дерев'яних планок, в яких худобу возили. І 2 місяці везуть в Сибір, чи місяць, і після того серед лісу, в снігу, відкривають вагони і викидають собаками, виганяють людей в ліс. Зима. Мороз в Сибірі страшний. 100, 200, 300 людей викинені в ліс. Робіть, що хочуть. Більшість людей в таких випадках гинуло. Українці в таких випадках виживали багато частіше. Тому що, пам'ятаєте, спротив України терору, спротив України колгоспам, українці хотіли мати своє господарство, українці хотіли мати все своє, тому навіть за ту годину, коли їх витягали з села, викидали, вивозили на Сибір, не встигали дуже швидко хапати якісь інструменти, сокири, пилки, теплий одяг, якісь зерно, муку, все, що було в хаті, тягли з собою. Тому коли їх викинули в цей ліс в Сибіру, чоловіки зразу бігли, різали, рубали дерева, швиденько ліпили, будували курені, потім перебудовували це в хати і якось виживали, витримували це. І ось я це все навчився тоді ще студентом, слухаючи Солженіцина, і я прийшов на іспит з історії партії. Чим мене професор Макаєв, який був дуже великим борцем з українським націоналізмом, він ненавидів все українське. Тобто я сів, іспити були так, як у вас матура, усні, і сів відповідати. Він мене щось запитався. Я вже навіть зараз не пам'ятаю, що, бо я був в шоку від того, що сталося. Отже, я почав щось відповідати. Він слухав, а тоді мені каже, звідки ти це все знаєш? Де ти це прочитав? Як ви любите тут казати? І він тоді почав кричати, я знаю, звідки ти це взяв. Ти слухав «Голос Америки», ти слухав буржуазну пропаганду капіталістичну. І почав на мене кричати, ти совєтський студент, як ти таке міг робити? На що я йому відповів, що ви совєтський професор, а як ви це знаєте? Значить, ви також слухали «Голос Америки»? Чи
чому вам можна, а мені не можна. Це був, міг бути мій кінець, але не вигнав з іспиту. І я не розумів, що я зробив. Я прийшов додому, всього воно мене колотило від несправедливості, чому я щось сказав не так, і мені не можна, а він це знає, він слухає голос Америки, йому можна. Мені подзвонив декан факультету, Борис Іванович Черняк, зараз пам'ятаю, і сказав: ти дурню, що ти робиш? Ти хочеш в тюрму? Ти хочеш, щоб тебе вислали до Сибіру? І як тебе вийшли, наші хлопці роз'їдуться з України? Бо ви зараз воюєте? Зараз не можна воювати. Він мене змусив, щоб я пішов на другий день на кафедру історії партії, вибачився. Я через зуби це зробив, і мене лишили в університеті. Правда, цей професор мене ненавидів, і його кілька разів, два рази ми ще мали з ним зустрічі. Я маю на увазі, він ще нас вчив. І обидва рази він пробував мене вигнати і поставити мені погану оцінку. Його вмовляли, бо це кращий студент, як ти можеш це робити. Хоч ось така приблизно була ситуація, така була атмосфера в українській школі тих часів. Або в совєтській школі. Все змінилося, коли прийшла незалежна Україна. Школа почала реформуватися. Дуже багато нових, добрих речей прийшло до школи. Дуже багато мавпування з Америки і з Європи. Прийшли американські тести. Multiple choice, true false. Ми спочатку, я пам'ятаю, я вже тоді працював професором в університеті, ми спочатку навіть не розуміли, що цей тест може перевірити і як взагалі це діється. Відпали усні іспити. Раніше в університеті сидів перед професором. Я пам'ятаю, я здавав Calculus 3. Мені взяло 4,5 години здати іспит. Бо професор цілий час давав мені нові якісь завдання. І не знав, яку оцінку мені поставити. Я вийшов, у мене голова так от крутилася. 4,5 години математики вишки, уявляюся. Ось. Це все відійшло. Прийшли нові підходи. Переформатувалася середня освіта. Середня освіта зараз дуже подібна на європейсько-американську освіту. Повернулися від мав 10 років. Я закінчив 10 років. Потім перейшли на 11, потім на 12 років. Звичайно, відмінили всі ті предмети, які були при комунізмі, які мали прославляти комунізм. Вже не було ніяких історій партії і так далі, і тому подібне. Ось. Але вплив держави на освіту є величезний. Більшість освітніх закладів є державні. І тому залежить, хто є при владі. Так міняється школа. Наприклад, підхід до історії України в процесі розвитку державності України міняється кілька разів. Відповідно, при президенті Ющенку що сталося? Було підкреслено, як Україна діставала незалежність, українізовано всю освіту в школі. Що сталося, коли прийшов пан Янукович? Все назад. Уже ненавидять бандерівців, уже ненавидять упівців і так далі, і тому подібне. Я позавчора прочитав, що в Запоріжжі вчителька розказує своїм дітям під час уроку, що ті люди, які стоять на Майдані, вони хочуть крові, їм платить Америка, і вони хочуть розвалити Україну. І це є українська школа. Вже попри всі добрі зміни, попри це, що почали читати, викладати предмети, такі самі, як викладають у всьому світі, українська освіта не переживає кращі часи зараз. Особливо з приходом міністра Табачника. Так? Який є проросійський міністр, який ненавидить все українське і так далі. Тому подібне. Києво-Могилянська академія зараз є, як приписали, одним з провідників українськості у світі.
її студенти завжди підтримують прогрес, завжди підтримують український національний рух і так далі, і тому подібне. Скільки таких академій, скільки таких університетів, їх є не дуже багато. І, звичайно, якщо ви подивитеся на 100 кращих університетів, чи ви знайдете там український? Не знайдете. Поки що Україна на такий рівень не вийшла. Мало того, ви знаєте, що економіка України знаходиться в стагнації. Знаєте, що таке стагнація? Англійське слово «стагнація». Національний валовий продукт весь час падає донизу, роботи немає, студенти не мають доброї роботи, і, відповідно, це не покращує освіту. Корупція, яка процвітає в Україні, вже дійшла до того, що викладачі збирають податки із студентів, данину. Хочеш мати оцінку, давай 50 долярів чи 100 долярів. Студенти складають гроші, несуть викладачів. Ясно, що не всім, але багатьом. Дійшло до того, що вже можна диплом купити. Отже, корупція розвалює буквально українську систему освіти. Вчителям не платять. Були часи, що їм по півроку не платили зарплати. Яким чином підштовхуючи вчителів до того, що вони будуть брати якісь хабарі, якісь гроші і так далі, і тому подібне. Отже, всі ми зараз чекаємо на якісь позитивні зміни. Ви бачите, що українське суспільство прийшло до межі. Всі, буквально всі галузі життя України, чи то економіка, чи то політика, чи то освіта, потребують повної зміни. Люди вже не можуть так жити. Люди вже змучились так жити. І український студент приїжджає з України в Англію чи в Америку, і йому дуже трудно вижити, тому що він привик до абсолютно інших умов. Вже це дійшло до того, я читав вчора статистику, українці воліють їхати в Польщу зараз вчитись. Раніше Америка це було найголовніше, куди хотів попасти український студент. В Америку, бо там можна дістати дуже добру освіту. Зараз Америка вже відійшла на другу-третю роль. Хочуть їхати в Польщу, хочуть їхати кудись в Європу, там легше вчитися. В Америці тут вчитися найтяжче в університеті. Моя дитина вчилася в Німеччині у Фрайбургу, от вам приклад. Ти маєш 3 спроби здати іспит. Не одну, дай вам, а 3. Тобто ти пішов, здав, тобі не сподобалась оцінка, пішов, повчився, прийшов, вже будуть питання інші, але з тої самої теми. Знову здав. І з 3 разів тобі дають найкращу оцінку. Якщо була перша, перша. Якщо була третя, третя. Тобто ти можеш вчитися і так далі. Тому відбувається такий перехід. А також тому, що українські студенти, ми раніше, я пам'ятаю, я почав тут працювати в школі, ми дуже горді були, що діти, які приїжджають з України, дуже добре знають, що science і math. Тому що вони в Україні, це ще продовжується з совєтських часів, це дуже добре навчилися. Зараз немає нічого. Зараз до мене дзвонять, наразі просять, чи ти можеш допомогти з математикою, чи там ще з чимось. Дитині, яка приїхала з України, і їй тяжко в американській школі. Отже, Україна наразі згубила ті свої переваги в освіті, які вона мала, а нових здобутків не дуже багато. Окей. А коли говорити про освіту в Україні за часів до Другої світової війни, ви пам'ятаєте, хто об'єднав Україну? То об'єднав нарешті всі українські території. Україна все була поділена. Ну, назвіть мені прізвище людини, яка нарешті об'єднала всю Україну. Ми його, цю людину ненавидимо найбільше. Починається на букву С. Хто керував Совєтським Союзом під час Другої світової війни? Сталін. От Сталін Україну і об'єднав. Тому що він мав силу в той час, так? Совєтський Союз виграв світову війну, і Сталін що хотів, то робив. Єдине, що він не приєднав до України,
це Кубань, так? З тих великих українських етнічних районів. Він не приєднав Кубань, і він віддав Польщі Перемищину і Белщину. Оці національні етнічні, можна сказати, території Сталін український віддав. Але все решта він зібрав докупи, навіть Крим приєднав до України. Після Другої світової, після закінчення Другої світової війни. А почав він об'єднання України пактом Риббентроп-Молотов, так? Пам'ятаєте? Перед початком Другої світової війни вони з Гітлером поділили Польщу. І 17 вересня 1939 року, що сталося, совєтські війська захопили Західну Україну. Війшли в Західну Україну і вже більше ніколи її не віддали. Тож Україна – це є дуже молода нація, молоде політичне утворення, створене Сталіном і пройшло за якісь нещасні 70 років дуже багато всяких змін. Я пам'ятаю, я читав записки одного з совєтських поетів, який був один з найкращих поетів у Совєтському Союзі, Давида Самойлова. Коли він з військами війшов на Західну Україну, їх вчили, які ці страшні бандерівці, які там, що тільки не говорили тим солдатам. І він каже, я зайшов, я побачив, що це набагато вища культура, ніж та, до якої я звик. Що це чисті хати, що це привітні люди, які тебе приймають і так далі, і тому подібне. Отже, до того часу, поки Сталін не об'єднав всю Україну, в період між двома війнами Україна була під Польщею, Румунією і Угорщиною. Кожна з цих країн проводила романізацію, полонізацію і так далі. Ішло до того, що було заборонено викладання українською мовою в університетах на сторінці... На сторінці 113, під Креслівцем, тому що вас можуть спитатись, на Б, дійшло до того, що створили таємний український університет. Таємний український університет. Українські професори, яким заборонили викладання української мови, створили свій таємний український університет. Найпростіше для українців було розвивати освіту і науку на території Чехословаччини. Чехи традиційно дуже приязно ставляться до українців. Я це навіть тут в Америці вже кілька разів пересвідчився. Коли знайомишся з людьми чеського походження, вони дізнаються, що ти українець, до тебе зразу дуже-дуже добре ставляться. Хоча офіційно чехи визнавали українську мову на Закарпатті чужою мовою, тим не менше, вони підтримували і українські школи, вони підтримували українські університети і українську еміграцію. Люди, які емігрували з України, вони, як правило, їхали до Чехії. Тому там мали найкращі умови для розвитку. Окей? Чехії. Ну і це те, що я хотів, щоб ви знали додатково, звичайно, до того, що ви прочитаєте в книжці. І просто, щоб ви почули від мене якісь речі, які з мого досвіду навчилися, і речі, на які треба звернути увагу. Звичайно, ви розумієте, що кількість шкіл з українською мовою викладання під час Совєтського Союзу постійно знижувалася. Так, це є результат русифікації. Кількість людей, які ви визнавали українську мову своєю мовою, постійно знижувалася. Це є результат русифікації. Дивіться, путінська Росія. Росія – це є країна з найбільшою українською діаспорою. Там дуже-дуже багато українців. І під час цієї шовіністичної політики російської влади кількість українців в Росії катастрофічно зменшилася. Тобто люди на переписі не визнають себе українцями. Не пишуть, що вони росіяни. Не хочуть бути українцями. Це саме творилося в Польщі
після Другої світової війни. Моєї жінки родина, українці, польські українці, але з давніх часів, всі записали себе поляками і боялися вживати українську мову в розмові. І навіть коли моєї жінки батьки поїхали в гості туди, в Польщу, їх попросила родина, не говоріть при чужих по-українськи, ліпше мовчіть, тому що ми не признаємося, що ми є українці. Тож в кожній країні панівна нація застосовує якусь політику тиску. Тому ми маємо це, що маємо. Кількість українців в Польщі зменшилася, хоч зараз там поляки підтримують трохи вже українців. Вони побачили, що українці є частина Польщі і не хочуть ні відділятися, ні нічого. Знайшли нарешті компроміс, незважаючи на таку тяжку, страшну історію. Ось. Воно все міняється. В Росії це поки що не міняється. Українська освіта у діаспорі. Ну, по черзі. Найбільша країна, де є найбільша діаспора, це є Росія. Там є кілька мільйонів українців. Українці там живуть під дуже сильним тиском. Там дуже мало шкіл з українською мовою викладання. Тільки на Слобідській Україні і в Кубані щось є. Окей? Тому що була розвалена релігія, то і при церквах, які ще там є українські, нічого не було. Отже, українська освіта в Росії як така не існує. Друга найбільша країна, де живе українська діаспора, це є Канада і Америка. Дві країни. Так, в Канаді. Яка різниця між діаспорою Канади і Америки? Я маю на увазі Сполучені Штати. Якщо ви подивитеся на те, де люди живуть, що би ви сказали? В Канаді люди живуть разом, компактно, так? В якихось певних штатах живе більшість українців, моніторно. Тому є там є поселення, які україномовні. Українці там дуже давно живуть і постійно, і нові приїжджають і їдуть туди, до своїх. І тому канадські українці мають дуже великий вплив в уряді. І уряд їх підтримує. Я вам колись говорив, що навіть більшість канадської пшениці, яка вирощується, Канада – один з головних виробників пшениці, є українського походження, червона пшениця з України. Окей. Вони дуже-дуже цінують українських фермерів канадійських, дуже це підтримують. Тому в Канаді є стейтові чи штатні школи, які підтримуються державою, які або викладають українську мову, або є двомовні. Всі розуміють різницю між школою з українською мовою, так як була в нас АСІ, і двомовною школою. Розумієте різницю? Як ти розумієш? Як ти розумієш різницю між школою з українською мовою і двомовною школою? Ну, мови то є обидва. То є всі предмети можуть даватися, математика може бути і в англійській, і в українській мові. Це не є легко, але я читав дослідження багатьох вчених. Останній раз я читав дослідження ізраїльських вчених, що люди двомовні, багато їхній інтелект багато активніший. Вони багато краще розуміються, розбираються в складних ситуаціях. Тобто це є дуже позитивно. І кількість двомовних шкіл почала рости в 70-х роках. Зараз вона перейшла через пік і вже починає падати. Але там є двомовні школи. В Америці діаспора живе в який спосіб? Розпорошена, так? Трохи в Нью-Йорку, трохи в Філадельфії, трохи в Детройті і так далі, і тому подібне. Тому більшість шкіл, школи не мали ніякої державної підтримки, українські школи завжди були приватні. І це було два типи шкіл. Парафіальні школи і школи суботні, рідна школа. І ці два типи шкіл розвивалися в Америці довший час і зараз розвиваються. Але рейшіо співвідношення міняється. Спочатку дуже багато шкіл було парафіальних. У цілій Америці було, по-моєму, в кращі часи було поза 50 шкіл. Аж, які вчили до 8 років, здається, 20 шкіл було, які вчили повну
повну середню освіту давали. Легко вижити в парафіальній школі в Америці? Як ви думаєте? Легко? Наша школа IC, вона була 12-річна. Витримала вона? Ні. Закрили вищу школу. Це була остання вища школа. Ще була одна в Нью-Йорку, яка ледво-ледво животіла, вже і вона закрилася. Отже, які школи є, це 8-річні ще збереглися, парафіальні школи. І розвивається краще зараз система рідних шкіл. Тобто суботня школа, яка дає це саме, що давали парафіальні школи, бо парафіальні школи мали американську програму на всі предмети, плюс релігію і українську. Я думав вам показати про Києво-Могилянську академію, але не встиг. Отже, в освіті в діаспорі в Америці переважають рідні школи. Кількість рідних школ не зменшується, і кількість студентів не зменшується. Кількість студентів прихідських парафіальних школах зменшується в Америці. Наступні країни – це країни Латинської Америки, Аргентина, Бразилія, Уругвай, Парагвай. Там люди живуть компактно. Там до цього часу в багатьох селах, містечках панує українська мова. І там обидва типи шкіл працюють. Рідна школа працює в більшості в великих містах, парафіальні школи працюють по невеличких містах. Люди в Латинській Америці, українці, живуть здебільшого ще старими традиціями. Великі сім'ї, велика роль церкви і так далі, і тому подібне, тому велика роль школи. Дуже багато вихідців з української діаспори закінчують парафіальні школи, йдуть до духовних семінарій, до академії, і так далі, і тому подібне. Це коротко те, що я би хотів, щоб ви, в додаток до того, що ви прочитаєте у книжці, навчилися про українське шкільництво. Нам з вами залишилися дві великі теми. Одна тема – це є українська наука. Друга тема – це є філософія і Григорій Сковорода. Дві речі. Після того, як ви закінчите ці есеї про шкільництво, вам лишиться один есей. Григорій Сковорода і його філософія. І на тому ми програму нашої підготовки 11 класу закінчимо і перейдемо на повторення. Що я від вас хочу? Я від вас хочу, щоб ви нарешті закінчили все це, що вам задано, включно з правами. Тепер я хочу вас запитатися про ті речі, які я вам задавав. Питання. Прошу. Есей на академію? Чи тільки один есей на... Ви можете зробити його з двох частин. Можете дати як два есеї. Коротший есей про Острозьку академію і її роль. І трошки ширший есей, бо це дуже любить рідна школа, про Києво-Могилянську. Я перевірив інтернет. Вікіпедія дає коротку гарну історію. І як зайдете на сайт Києво-Могилянської академії, там дуже поширена, обширна історія, де можна вибрати кілька фактів, подати на натуральному іспиті і показати, що ви справді дуже добре підготувалися. Друге місце, яке я б вам згадував, я тим, що пан Сергій вам згадував, подивіться на нашу веб-сторінку, там є линк до енциклопедії українознавства англійською мовою з Торонто, енциклопедія України. Ресторанка англійською мовою. І там ви маєте легко і короткі англійські описи. Ви всі вмієте перекласти це. Чи то є про Києво-Могилянську, чи
модерне мистецтво. You can go really deep, ви можете дуже глибоко глибитися, або ви можете тільки поверхово знайти, окей, модернізм українського мистецтва є один параграф чи півтора параграфа, то є три ім'я, чотири ім'я, і коли це відбувалося, які є головні речі. So, і то покриє ваші ті теми. І то є англійською мовою, тобто то можете досить легко прочитати, зрозуміти, тоді треба вжити на українську мову. І при тому, треба, коли ви будете думати і писати, треба все ж таки вживати українську мову, бо прийдеться її вживати, коли ви думаєте на матурі, на іспиті. То, що я радив би, щоб ви спочатку глянули по-англійськи, що написано, мозок ваш дістане головну інформацію, і тоді з допомогою, навіть це, що є в книжці, і мої нотатки, вам досить для того, ви не мусите знати всі роки, назви всіх товариств і так далі, і тому подібне. Мусите знати головне, як воно розвивалося. Окей? І тоді легко то написати по-українськи. Знову ж таки, пишіть короткими, простими реченнями, так як ви говорите. Бо як візьмеш, перепишеш, спишеш, чи з англійської мови перекладеш, чи витягнеш звідси з книжки, чи з якоїсь веб-сайту, тяжкими, скомплікованими реченнями, тоді їх не відтвориш на своєму іспиті. Окей? Тепер, ваше завдання додаткове до того, що ви робите. Давайте ми з оцих усних іспитів закриємо архітектуру. Це небагато вам лишилося. Вам лишилося до 34-го питання. На ось цьому ці подвійний листок до 34-го питання. Я маю тільки до 32-го. А то ти маєш просто, може, неправильний цей. Візьми від мене. А, я тут маю справді такі і такі. Ну, де візьми від мене? Одна сторінка. Окей. Знову ж таки, все, що ви не знаєте, я вже тут, бачите, маю три чи чотири червоні стрілочки. Це означає, що ви мене попросили, щоб я зробив окремо маленьку чи лекцію, чи щось, бо вам це було незручно звідкись брати чи писати. Окей? Отже, ви це також мені скажете, що треба, на що треба звернути увагу. І з цього боку у вас лишиться буквально 10 питань, які ми не обговорювали, бо з цього боку майже весь 11 клас, який ми вчилися ось тепер. Музика, театр і так далі. Тут ще буде тільки малярство, і короткі, більше-менше короткі відповіді будуть зроблені. Я вам під час підготовки вже повторення зроблю лекцію. Розвиток малярства, щоб ви взяли нот по всьому і так далі, і тому подібне. І підгоніть, будь ласка, всі речі, які ви мені не доробили. Я хочу, щоб на наступний раз воно вже було дороблене. Бачите, я майже нічого не задаю. Задаю тут, просто лишилося від 30 до 34 на цій сторінці питання. Ну і шкільництво закінчити. Вже ви сьогодні довчилися про академії, про все, що тільки можна. І вправи напишіть, бо скоро буде кінець другого семестру, і я повинен буду вам поставити оцінки. Я ще поки що ні однієї оцінки вам не поставив. Я ще нічого не мав. І тоді ми головну увагу після того звернемо на старі іспити, щоб подивитися, як вони підготовилися. Що мені не подобається у нашій підготовці, я не знаю, чи ви це робите спеціально, щоб я перестрашився, чи це справді щось таке. Я тільки як запитаю якесь питання, ви на мене дивитеся отак.